Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Це наше військо, це наші військовослужбовці. Але вони потребують і як фінансування, але вони потребують і оновлення, економічне бронювання. Яке ваше ставлення? І наскільки важливо зробити, реалізувати цю ідею, щоб вона була соціально справедлива і торкалася не лише тих, хто нині ще не мобілізований, а й тих, хто вже мобілізований? Бо закон один для всіх. Закон один для всіх. Якщо економічне бронювання застосовувати повністю або наново, так, воно і так працює, економічне бронювання, щодо стратегічних галузей, то воно повинно бути справедливе. І ось тут, як знайти цю справедливість, ну, це і є завдання, чесно, Міністерства економіки, передусім прем'єр-міністра України. У нього є це завдання. Ті моделі, які вони мені показували, чесно, я вважаю, що поки що вони не зовсім справедливі. Тому що ну, тут складно обирати одну професію, не обирати іншу. Інші повинні бути критерії. Критерії все ж таки не професія. Щодо критичної інфраструктури і професій, без яких не може просто вижити це військо в час війни, так це вже зроблено. Ми розуміємо, що оборонка працює, а люди там заброньовані. В тому чи іншому виді, але ключові спеціалісти, вони всі працюють, це факт. Але все інше, це ну, дійсно складне питання. Я думаю, що воно не запроваджено досі саме через це. Тому що знайти цей баланс складно. Військові бояться, тому що буде недостатньо, через це вважаю, що буде недостатньо нових сил. А бізнес по-іншому відноситься. Якщо це буде, які критерії, щоб це не було, що тільки бізнес там, де дуже багаті там, прибутки сильні, а як же середні, а як же мали. І тому, мені здається, тут поки балансу немає, отак не можна просто шашкою махати.